Та їхати самому своїм ходом Ірпінь 10 кілометрів в плюс 31, це таке собі, ну зато зараз буде гарний вид, я вам його покажу. Сьогодні йдемо в Ірпінський парк, буде виступ джіпів, порожників якихось. Діми Зайцева, там Єрбаса, ну всякі такі. І познімаємо, і ми самі покидаємося раніше, поки вони не будуть виступати. Коротше, летим в Ірпінь. Ну, то я сам лечу, так. Да. Це колочка. Ну, ми не їдемо сюди. Купили квас. По скільки? 30 гривень, так? Да? Так, да, по скільки. Скільки тут? Літр? Півтора? Півтора. Імба, ярило, не медовий. До того брав медовий, це не медовий. Все чітко. Класно? Очень. Тільки не забудь нагадати мені, що я маю тобі 15 гривень дати. Бо так, так я можу, знаєш, потерятися, не віддати тобі таку жорстку суму. Ти дуже харчишся. 15 гривень. Це ж цілих. Вася, менше що ти снімаєш? Менше. One hour later. Ми купались, Міша. Він сьогодні зайняв, він легенда. Сьогодні зайняв перше місце по армрестлінгу, да? 80 кг? Да, в категорії. Куча людей. Будуть виступати десь троє чи четверо людей. Яких запросили зараз. Кабанчик, звісно, не буде виступати, але він так просить. Людей багато тут дуже. Дякую. Богдан, ось тут на місці. Короче. Ну снимаем. Давай. Опа. Опа. Такое. Лайт. Ваня Горинов таки. С пяти робив. Вранці катались метром. Ну як в день. В день, так. Да. Поробили пару цючків. Я зробив пару ліній, зараз вам ставлю. Що сьогодні раніше робили. Бо зараз ми, ну я розумію, що зараз я не покатаюсь нормально. А до цього можна було по кайфу хорошо показати. І тому я тоді катався. Ну і зараз ставлю лінії, які я зробив. Лайтові добрі. А, ну і, звісно, є Горинок Ваня, легенда. Без нього нікуди. Вадим. Наушника двох, як завжди. Не чую нічого. Так, кстати, перевернути кадр треба. Чо? Дивись, дивте цифру. Ну і що, я переверну так. Все, ти не шариш просто. Вадим, ти що, потеряний? Чого ти не бачив нас? На учтика своїх катаєшся, короче. Да, та вирішив познімати. Давай не будемо стоять, як Вася тут пацан. Статтерів, всіх попрошую зібратися, стати рівненько. Зараз буде лунати урочистий гімн України. Тож майте повагу. Всім дякую, що прийшли. І попрошу ваших увазі. Адже до школи запрошується міський голова Маркусин Олександр. Я дуже радий всіх вітати, всіх бачити на нашій прекрасній Ірпінській набережній. Сьогодні ми запросили до нашого міста Героя Ірпінь найкрутіших хлопців, які ганяють на цих BMX-рейдери. Да, вони дуже круті, наші олімпійці. І я хочу вам подякувати, що ви погодилися приїхати до нашого міста Героя Ірпіня. Показати нашій молоді, як треба, як ви вмієте кататись.
як правильно сказати. Хочу ще подякувати нашій. Почули мене? Хлопці, нас кутах розійдіть, будь ласка, в стороночку. І так. Це було ефектно, дуже ефектно. Далі запросимо Заєць Дмитро. Є? Заєць Дмитро готовий? Давайте, а ми гарніше музички. Це концерт. Місінко Владислав. Да що називати? І далі до показового виступу ми запросимо Степурський Ілля. Степурський Ілля, ти готовий? Зроби красиво, Ілюша.
Я так і знав, що я тобі не нравлюсь. Класний кадр. Красиво на закаті воду б'єш. Та ну так. Естетично, естетика. Ты боишься, боишься? А я снимаю все. Ставишь себе, брат? Да. Диви захід, який гарний за тобою. А да, ти? Гарно. Пупсик. Я тоже гарно. Hey, dog. What are we doing for you?